Всім доброго дня, шановні підписники і гості мого каналу. Начався клубничний сезон, і сьогодні я вам хочу показати один дуже вкусний десерт, називається полунична сенсація. Клубніки мені треба 600-700 грам, у мене тут 600 грам, і 4 штуки я дібрала для украшення. Далі 200 грам слівок, слівки 33% охолоджені, 380 грам згущеного молока, 30 грам лимонного сока, 100 грам любого шоколадного печенья, можно даже взять печенье-сэндвич, и 1 столовая ложка, у меня домашнее сливочное масло, это 20 грам. Клубнику мне надо разомнуть вилочкой, именно вилочкой, а не блендером. Мне надо, чтобы были кусочки. Ну, клубника, бачите, яка сейчас, она еще деревянная. Лучше, конечно, ее порезать ножом, так легче будет разомнуть вилкой. Чего именно вилкой? Того, что важно сохранить вот такие вот кусочки. Можна було це все блендером зробити, але тут треба вилка. Виливаю. Для того, щоб зберігся красивий цвіт клубніки, додаю сюди лимонний сок. Перемішую. І відставляю поки в сторону. Мені треба взбити слівки в хорошу таку крепку масу, щоб вона була густа. Слівки охлаждені. Ось так відбились білки. Бачите? От, такі вони густі повинні бути. І тепер в клубнику я відправляю згущенку. Промішую хорошо зі згущенкою клубничку. Ну, яка краса виходить. Буквально от так, небагато я оставляю слівки взбиті для украшення. Остальні відправляю в общу масу. Десерт цей готується дуже просто і дуже швидко. Так що справиться кожен. Без випікання. Все хорошенько промішуємо. У мене ось така длинненька силиконова форма. Я внутрь застелила пищеву фольгу. І тепер цю масу я відправляю у форму. В кого нема такої форми, не біда. Можна в обичну миску теж вистелити її пищевою пленкою, либо фольгою, і так само все зробити. Це не обов'язково, щоб була іменно така форма. Розрівнюємо хорошо. Так, і поки відставляю в сторону. У мене от печення. Я його сюди зараз покришу, і мені треба його змолоти. По два буду молоти. Висипаю крошку в мисочку. До крошки додала м'яке слівочне масло, і мені треба цю крошку повністю зі слівочним маслом розмішати. Отак прям пальцями перемнула з маслом, мені так удобно. Цю крошечку з печенья мені треба наверх розподілити. Поправляємо, притрамбовую чуть-чуть. Отак я все зробила, чуть-чуть прижала, сильно не треба, тому що воно все-таки жидке зараз. І тепер я фольгою акуратно отак от його завертаю, прикриваю фольгою і ставлю на 6-7 часов в морозильну камеру. Пройшло 6 часов, витягнула я із камери, розворачую фольгу. Так. Ставлю я тарілочку, переворачую, витягаю із форми. Так. І знімаю фольгу. То, що не красиво, ми зараз це все уберемо, замажемо слівками, які я вставляла. Далі і слівки. І що я збивала. І я от так чуть-чуть буквально обмажу ними. Цього можна не робити. Ну, а якщо для красоти,
То надо. У мене є такі готові вершки. І я зараз так зроблю. Отак розрівнюю просто. Нарізаю клубнички на от такі от слайси і украшу зверху наш десерт. Вот так я украсила клубничкой, ви украшайте, як ви вважаєте нужним. І тепер я розріжу, ми попробуємо. Під лампами вже починає таяти. Розрізаю, пробуємо. Це клубничне морожене. Просто якесь домашнє клубничне морожене. Безподобний вкус. Дуже вкусне, ніжне, насищений вкус клубніки. А головне, готується просто, швидко і з доступних продуктів.